Село Каскада Нововолшицького району тепер з новою вулицею. Лісову перейменували на честь Олександра Дзюбилюка. Олександр Дзюбилюк був вірним в своєму військовому обов'язку, чесним, справедливим командиром, який гідно і щасливо виконував свій військовий обов'язок на державному кордоні. Цей випускник Національної академії державної прикордонної служби разом з ще 3 побратимами поліг у липні 2014 року на пункті пропуску Довжанський, що на Луганщині. Тиждень ці героїчні прикордонники захищали державний кордон. Але сили були нерівні. Вони були відрізані від основних сил. Ворог використав тактику як точечних локальних ударів, так і полосових ударів для того, щоб відрізати і унеможливити як евакуацію, так і підхід резерву. Ті, хто тоді вижив, свідчили, від пропускного пункту нічого не залишилося, а навкруги були воронки глибиною у людський зріст. За проявлений героїзм Олександр Дзюбилюк у серпні 2014 року був нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня посмертно. Світлана Русіна, Михайло Габрух з Нововолшицького району для інформаційного випуску.